є спроба повторити сценарій минулого літа, тобто виборів по 205 округу. Зараз схожі використовуються технології, по суті працюють ті самі схеми. І зараз ми розуміємо, що нам дійсно треба не просто, скажімо, там теоретизувати на цю тему, нам треба сьогодні основні зусилля кинути на роботу з виборцями, на зустрічі з виборцями, на оцю просвітительську роз'яснювальну роботу. Що якщо ми сьогодні не задоволені ситуацією в державі, а я так бачу, що абсолютна більшість людей не задоволена, то ми повинні прийти на вибори як мінімум, тому що якщо ми не приходимо на вибори, значить ми не робимо навіть найменшого кроку для того, щоб якось змінити цю ситуацію. Тоді нам гріх ображатися навколо себе когось, ми маємо трошки в собі розібратися. Наступний крок, якщо ми приходимо на вибори, то ми точно не повинні голосувати за підкупи, за гречку. Тому що якщо ми знову ж таки за це голосуємо, то ми потім не маємо дивуватися, чому все навколо погано, при владі бандити і тому подібне. І третє, це подумати про те, хто нам потрібен. Нам потрібен в парламенті черговий представник великого бізнесу, який буде займатися своїми бізнес-питаннями, і йому це потрібно більше там для недоторканності, для статусу, і черговий голос там для так званої коаліції, яка насправді там на папері і навіть її не існує. Чи нам потрібно людина, яка буде нехай сьогодні в меншості в парламенті, але яка буде там відстоювати інтереси людей і тих, які за нього проголосували, і загалом буде голосувати за правильні закони, не буде прогулювати, буде відстоювати правильні позиції.